Пожежі в Греції досягли небачених масштабів. Кількість загиблих сьогодні щогодини зростала десятками. Негативні тенденції тривають. Скільки людей втратило життя у вогні, сказати важко, але не так давно їхнє число мало перетнути 100 загиблих. 200 тим часом опинилися в лікарнях. Йдеться про тих, хто опинився в тяжкому стані. Про це повідомляють представники Кабінету міністрів Греції. Прем'єр-міністр Алексіс Ципрас визнав, що ситуація з лісовими пожежами вийшла з-під контролю. Афіни з трьох сторін опинилися у вогневому полоні в районі прибережного курортного міста Кінета, а також біля міст Рафіна, Пікермі, Мати, Неос, Вудзас і на схилах гори Пінделі. Влада Греції запровадила в цих районах режим надзвичайного стану. Ситуація ускладнюється сильним вітром. Його швидкість досягає 80 кілометрів на годину. Для боротьби зі стихією залучені літаки, гелікоптери та військові безпілотники. Вогонь долають 600 надзвичайників і 300 машин. Людей вони закликають не опиратися евакуації та не залишатися на місці, аби врятувати свої будинки. Просто небо наразі опинилися тисячі людей. З огляду на колосальні втрати в Греції оголосили триденну жалобу.